Всім привіт! Сьогодні включення з місцевої ферми тут я на ярмарку, і я думаю, що цей ярмарок заслуговує окремого відео. Тож всіх запрошую до перегляду. Веселая воду. Хто зі мною давно на каналі, той знає, що недалечко від мене є ферма, де я купую розсаду для городу, а також їжджу туди за овочами та фруктами і всіма необхідними продуктами. Сьогодні тут відбувається ярмарок. Позаду мене це та частина від головної дороги, де я приїжджаю в магазин, в грінхаус, де розсада. А сьогодні я трішки вам покажу закулісся ферми. Ми так в глибині трішки тут в них є і озеро, і поля, і теплиці. І саме тут сьогодні ярмарок. Насправді дуже тепленько, просто захмарено. От там, аж за тими будівлями, це головний вхід, де магазини їхні, основні будівлі, куди приїжджають люди за покупками. От, звідки їде оцей трак, це ми вже в таку глибину їхню заїжджаємо, де величезні ось теплиці, їхні поля. Ми знаходимося недалеко від аеропорту місцевого Піцбурзького. Сьогодні я знаходжуся в цій будівлі всередині, бо вже одного разу я була на вулиці, з погодою не пощастило, то більше не хотіла. Іду вам покажу, яке в них тут є озеро. Восени у них також тут відбуваються різні заходи для дітей, збирати гарбузи, кататися на конях і все тому подібне. От там їхні сади яблуневі, персикові. Тут теплиці. Біля озера зроблено все гарно. Можна пообідати тут, пофотографуватись. Хотіла подивитись, чи можна підглянути тут, що в них там є. Але все закрито. От так попробую зблизити. Ще з цієї сторони багато теплиць. І я почну з будівлі, в якій сьогодні знаходиться мій столик. Тут при вході під кришею також є продавці. І от заходимо в цю будівлю. Ще не всі приїхали, маємо ще час до початку. Мій столик по самій середині, якраз світло наді мною є. У мене все як завжди. Тут у нас книги, Tupperware. Пройдуся вам, покажу кілька інших майстрів та їх виробів. Дивіться, які гарні корзинки. Жінка сама плете і шиє. Ціна такої $35. Вироб з дерева. Тут
для наших братів менших, котиків, песиків. Так, а що тут? Це в'язані вироби у таких баночках зроблені. Як акваріум. От креативні люди. І виходжу з цієї будівлі. Як бачите, намети з двох сторін. Тут мітли. О, я в них вже купувала колись мітлу. Я вже її кілька років маю. Якісні. Тут такі палички ручного виготовлення. Дуже гарні. Тут хтось розмальовує такі у двір, у сад різні таблички. Відео я знімаю якраз перед Днем Матері, то сьогодні всі надіються, що будуть приходити купувати подарунки матусям своїм. Тут віночки. Тут ще у нас в'язані вироби. Ой, які їжечки гарні. $35 за таких їжачків. Йдемо далі. Тут у нас віночки. Віночки найбільше є різних майстрів, хто виробляє віночки. Далі у нас таке щось для діток, бачу, є. От усе вручної роботи. Подивіться, який Alien. $200 коштує. Вау! А тут як косо, бачу, що це таке? Is it owl? Yes. Вау. Шапка відьми. Тут дуже креативні в'язані іграшки. Я таке вперше бачу таку креативність. Я попросила жіночку, кажу, дайте я детально все зніму, тому що це просто якісь твори мистецтва. Подивіться. 75. Ну, оце, не знаю, мені здається, то вартує, тому що деталі гарні. Хто оцінювач? Ось такий метелик. 36 такий метелик. Це взагалі. Yeah. Оце ця жіночка. Because I could never understand the stitches. Yes. And as you can tell, I'm from England. And so in England, a double crochet is different to what a double crochet is here. Жіночка з Англії сама. It made more sense here than it did here. Following the English and the American. Продовжую далі, бо затрималася. Жіночка з Англії побачила, що я з України, ми розговорилися з нею. Hello. Good, how are you? Тут різні бралочки. І мені. Тут худі і різні футболочки можна замовити. Свій принт. Але я бачу, що вже люди сходяться. Хоча це тільки 9 година ранку, щоб ви розуміли. Ну, але мушу піти далі, тому що там ще стільки багато цього року. Більше, ніж завжди. Також. Hello. Сережки? Із якогось каміння, напевно, зроблені. А, moonshine. I was wondering what that is. Це такі алкогольні напої. Різними смаками.
міцні. Дуже. Муншайн називаються. Тут одяг. Напевно, якась компанія. Ну, от тут також в'язані вироби, але не до зрівняння з тим, що було у жіночки з Англії. Вона вже тут 26 років розказувала мені, але дуже має виражений акцент, так само, як і я. У мене ще більше, ніж в неї. Далі продовжуємо. О, в них вже і майданчиків тут з'явилось дитячих більше. Гарно постелили соломку, щоб люди по росі і болоті не ходили в разі дощу. Є майданчик для дітей. Так, тут у нас бантики. Ну, я свої вже майже розпродала, ще невеличкий дисплей залишився. Тут всього потрішки. А, це таке виглядає як вінтаж на всі. Слицяри парк. Попередній ярмарок я бачила ці вироби також. І веду тепер вас туди, біля озера. Угу, ще з цієї сторони. Є схожі вироби, але на кожен товар завжди є свій покупець. Я вже в цьому дуже багато разів переконалась. Hello. Тут такі саморобні. Можна купити і з дітками розмалювати. А можна купити вже готові розмальовані фігурки з кераміки. Ой, не з кераміки, з гіпсу. Ну вже люди зійшлись потрішки. Вихідний день сьогодні. І це близько до великого міста Піттсбург. Тому з міста багато людей привозять діток на вихідні дні на ферму, тому що в них і тваринки тут є. Але більше вони орієнтуються на овочі та фрукти. От вчора я теж на ярмарку була і бачила в когось ось таку покупку. А, значить, от в цих людей. Також дерев'яні вироби. Різні. Ну, замість віночків також вішають ось такі на двері таблички. Або просто на от такій дошці, прикрасу таку до стіни представляють. Good morning. Трішки макраме. Так, з цієї сторони ця будівля, де я. Я якраз обличчям до цих дверей і бачу озеро також. Тут різні мило, бомбочки, креми. Тут у нас в'язані також вироби. Квіточки, тваринки. Тут смаколики, ще дерев'яні таблички, магнітики,
тут. Тут дуже гарні також дерев'яні вірби. Коник. Цікаво, скільки коник коштує. $250. Ну все. Обійшла. Здається, всіх. Люди сходяться. Там ще один майданчик дитячий. Гарний день для проведення свого часу на свіжому повітрі з дітками. Так і почався дощик. Я побігла в машину. Добре, що додумалася взяти з собою резинові чоботи. Ще такі в мене з тепленьким носочком. Якраз тут біля ферми ходити саме те, що мені потрібно. Тут моя постійна клієнточка, жіночка, яка купує в мене мої вишиті вироби. І сьогодні вона зі своєю собачкою приїхала. Привіт! Ей, песик! Має такий візочок. Надіюсь, вам сьогоднішнє відео сподобалося. Я йду працювати. Підтримку нашої України, якій бажаємо найшвидшої перемоги. Слава Україні! Всього вам доброго! До наступної зустрічі!